Врятувати життя. У місті відбудеться яскравий хендмейд-ярмарок задля збору коштів для важкохворого Іллі Максимова. Організовує захід благодійна організація «Коник Хелп». Її представник Ярослав Коник розповідає, хлопчик давно бореться зі своїм недугом. Однак зараз його сім'ї бракує близько 100 тисяч гривень для продовження лікування. До нас звернулася мама Іллі Максимова, хлопчика, який хворий на гострий гломерулонефрит. І вони зараз проходять лікування в Ізраїлі. І попросили допомоги, бо там їм, на жаль, не вистачає коштів. І в них зараз припинене лікування. Тому ми вирішили допомогти організувати такий захід тут, благодійний дизайн-маркет. Участь у заході вже підтвердило близько 15 учасників. Там будуть представлені українські бренди від місцевих виробників, майстрів хендмейду та різних магазинів. Організатори кажуть, допомогти можна і напряму. На сторінці події у Фейсбук є всі реквізити матері хлопчика, куди будуть перераховуватись кошти. Також зробити свій внесок люди зможуть і безпосередньо на ярмарку. На заході будуть наші волонтери, будуть стояти із скриньками і люди, вхід, до речі, є вільним, і люди зможуть зробити якусь пожертву прямо в скриньку. Надіємося на те, що цей захід збере велику кількість людей, не тільки студентів, але людей з чистими серцями, які готові об'єднуватись навколо цього заходу, навколо проблеми цього хлопчика. Бо основна мета – це не зробити тільки гарний шоу, гарний захід, а допомогти йому. Окрім різноманітних товарів та продуктів, організатори обіцяють і цілу музичну програму. Увесь день гостей будуть розважати діджей High Mind, місцеві музиканти та гурти. Серед них – Сни Дріади. Фронтмен Тарас Бойчук запевняє, участь у такій події для них – це не просто задля галочки, адже допомога буває різною. Це для нас важливо, тому що кожен повинен допомагати тим, чим може. Ми можемо допомогти своєю музикою, своєю участю, своєю присутністю, і тому я вважаю, що такі заходи повинні проводитись частіше, більше, і кожен, хто допомагає, робить свій такий певний досить великий вклад в те, щоб просто засвітити якусь зірку надії. Благодійний ярмарок відбудеться 2 березня в університеті Короля Данила. Розпочнеться він з 12-ї години та триватиме до 8-ї вечора. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.